Привіт всім! Сьогодні наш тренер Наталія Михальченко та її спортивна команда покажуть вам вправи, які можна виконувати в будь-якому місці, тому що із інвентаря вам потрібна лише стіна. Сьогодні ми поработаємо над внешньою поверхністю бедер, задньою, ягодичною і, звісно, уділимо внимание пресу. Становимося лицом к стеночке. И мы начинаем группироваться, округляем спинку, колено подтягиваем к груди, через низ заводим ножку и вверх мах. Выдох и вдох. Группируемся обязательно в начале в исходном положении. Выдох. И мах. Мах ногой ровный назад. Хорошо. Таз смотрит на стенку, плечи на стенку. Еще один раз. Хорошо, молодцы. Левая нога. Сгруппировались. Продолжаем. Последний раз. Хорошо. Не лінуйтесь, повторюйте вправи разом з нашими спортсменами та залишайтеся завжди в гарній формі. Сьогодні ми отлично поработали над цими групами мышц. До нових зустрічей!